Телеканал «Репортер» в прямому ефірі продовжує знайомити вас з виборчим процесом, східним голосування. 25 жовтня одесити обирають мера, депутатів, міську, обласну, районну раду. Взагалі, як відбувається процес і взагалі про виборчий кодекс трохи обов'язково поговоримо, а може не трохи. Голова обласного комітету виборців України Анатолій Бойко на студії. Пане Анатолій, вітаю вас. Доброго дня. Отже, майже пів на четверту, це час першого виходу нашої розмови в ефір. Які тенденції для себе, ваші колеги та ви підмічаєте? Процес йде достатньо спокійно. Переважно, на диво, організована, ну, принаймні, на тій виборчій дільниці, де я голосував, і там, де були мої колеги, відмічають наявність засобів захисту, ну, тобто є дезінфектори, є температурний скринінг. Немає черг, але відсутність черг пов'язана, скоріш, з аномально низькою явкою, тобто от зараз, ну, станом, верніше, на 12-ту, то трохи більше 10%, там про 13% мова йде, це дуже небагато. Достатньо спокійно йде процес, тобто про якісь масові порушення чи ексцеси нам невідомо. Порушення, на жаль, разом з цим є, тобто повідомляють про відсутність на дільницях інформаційних плакатів деяких кандидатів і партій. На двох дільницях намагалися видалити наших спостерігачів, але ми швидко пояснили комісіям законодавство, і все вичерпався інцидент в. І такі поодинокі випадки є надання бюлетеня без наявних документів. Ну і традиційні проблеми, звісно, зі списками виборців. Хтось себе не знайшов в списках, хтось навпаки знайшов за своєю адресою тих, кого там не має бути. Епіцентр насправді сьогодні і наразі подій – це Затока. Там, де в нас ще до початку виборів було зареєстровано величезну кількість виборчих туристів. Там мова йшла по понад 1000 осіб. А вчора, завдяки комплексним зусиллям, в тому числі поліції, за судовим рішенням вдалося вилучити зі списків 900 таких осіб, але все одно сьогодні вранці поліція затримала автобус, який віз, вочевидь, частину цих людей з Ізмаїла до Кароліна Бугаза. І також ми зафіксували підвоз Кароліна Бугаза до Затоки. І зараз розбираємось, з'ясовуємо, що ж це насправді. І маємо випадки фотографування бюлетеня по області, зокрема, і з міста Южного нам про це також повідомляють. Ми говоримо так і про низьку явку. Це може бути плюсом, якщо ми говоримо про підрахунок голосів, тому що підрахунок голосів мер, місто, район, область – це буде щось нове і, можливо, якась плутанина навіть. Є побоювання у мене, можливо, у ваших колег теж. Ну, ваші побоювання, вони абсолютно обґрунтовані. Єдине, що з іншого боку, якщо комісія, в принципі, некомпетентна, то тут кількість бюлетені, навряд чи її не обов'язково її врятує, вона заплутається і в меншій кількості, хоча, ну, чисто виключно технічно, фізично, звісно, меншу кількість теоретично підрахувати легше. І я з вами погоджую, що в нас цього року додався ще один суб'єкт – це районна рада. І крім того, в принципі, сам бюлетень по голосуванню в міську, в районну і в обласну раду, він є складнішим і створює більшу варіативність можливих результатів, а відповідно ускладнює підрахунок для комісії. Чи була, на вашу думку, проведена робота і партіями, і експертами щодо роз'яснення не особливо активним, розвинутим, на жаль, політичному плані одеситам, що Одеська міська рада і Одеська районна рада – це не одне і те ж. Можуть бути варіанти, знаєте, я щось подумав так. Да, ну, і на мій погляд, достатньо інформаційної кампанії, звісно, не було, але з іншого боку, через те, що наші горе-реформатори настільки, ну, похапцем створили цей новий інститут, що вони навіть нікому не могли ділом пояснити, а що це за звір, що це за орган влади, де він фізично навіть знаходитиметься в Одесі. Ну, обладміністрація, обласна рада знаходиться на проспекті Шевченка, це ми знаємо. Міська рада на Думській, де буде сидіти райрада, вже не кажучи про те, чим вона буде керувати, чим вона буде опікуватись, ну, які її функції ніхто не міг пояснити, а відповідні матеріали для інформаційної кампанії,
для виборців, ну теж де-факто нема, бо ми та сьогодні голосуємо, але ми не знаємо насправді, за що ми голосуємо в випадку районної ради. Чи це буде якийсь реально дієвий орган, який, наприклад, може дати нове дихання ідеї одеської агломерації, тому що ну, фактично він об'єднує територію, яку прийнято називати Великою Одесою, це Відьопольський, Біляївський, колишній Комінтернівський і райони, і місто Южне, там Чорноморськ. Да, Чорноморський, Одеса, зокрема, да, власне. Чи це буде якась абсолютна бутафорія, яка так і не знайде себе і не зможе реалізуватися? Так, дійсно, є такі побоювання щодо там цих рад, да, районна, обласна, міська по кількості. Але є ще один момент. Ми вже другу кампанію місцевих виборів переживаємо, коли у нас вибори за відкритими списками. Це була така дуже прогресивна ідея, на часі була ідея. Але і 5 років по тому були питання, як же так, людина перемогла на окрузі, а округ представляє в Раді там людина, що посіла четверте місце. Ну, було таке. Так, звісно. Зараз ще більше заплутано. Зараз з'являються такі терміни, як вартість мандату, причому це не завжди там в доларах чи гривнях, це кількість голосів. Наскільки я розумію, ваша організація одна з небагатьох і на даний момент, хто повністю розібрався, хто ж все ж таки буде представляти, ну, зокрема, в міській раді Одесу по підсумкам підрахунку голосів. Як це буде відбуватися? Якщо можливо, все ж потрібно розжувати одеситам, є ще час, люди прийдуть голосувати, прийдуть обирати, вони повинні думати, що так, потрібно підтримати кандидата, якого вони хочуть підтримати, але не все так просто. Дуже непросто. Так, насправді для виборців найголовніше розуміти, що вони можуть дійсно підтримати конкретну особу, і для цього їм треба проголосувати не тільки за партію, а і за конкретного кандидата зі списку цієї партії. Список цих кандидатів зазначений в бюлетені поряд з праворуч від назви політичної партії. Хоча маю зізнатися, от я сьогодні, коли голосував, і ми з вами про це говорили перед ефіром, я особисто в бюлетенях з трьох бюлетенів з міської, районної, обласної ради проставив номер кандидата тільки в бюлетені міської ради. От тільки в бюлетені міської ради, бо в бюлетенях по районній раді, по обласній раді партія, за яку я голосував, вона настільки негідний сформувала список безвідповідально, що ну, в мене не було внутрішньої такої можливості йти на компроміс і ставити, вписувати номер конкретного кандидата. Тому відкриті партійні списки, нова система – це хорошо, але партії, я вважаю, що цього року не допрацювали, вони не виконали свою частину завдання. Що говорити? Якщо говорити про те, як буде розподілятися, то наступним чином партії, от ми всі сьогодні прийдемо, проголосуємо, далі буде визначено, які партії, за які проголосували, набрали понад 5% голосів від тих, хто прийшов на вибори, і ці партії беруть участь в розподілі мандатів. Розподіл мандатів відбувається таким чином. Береться сукупна кількість виборців, які проголосували от за ці партії, які допущені 5+, які допущені до розподілу мандатів, і ця кількість голосів, ну, там умовно 200 тисяч голосів, вона ділиться на кількість мандатів, які розігрується. Умовно, спростимо, скажемо, що 50 мандатів розігрується, 200 поділили на 50, отримали 4 тисячі. Тобто 4 тисячі – це вартість одного мандата в голосах. Це те, про що ви говорили, це так звана виборча квота. Далі з цією виборчою квотою беремо список кожної політичної партії по округах, не загалом, не загальноміській, а по округах. Беремо результат кожної партії по округах і дивимось, яка партія в кожному окрузі скільки набрала. В одному окрузі партія набрала, наприклад, 6 тисяч голосів, в іншому 8 тисяч голосів, в третьому 10 тисяч голосів. Відповідно, цю кількість ділимо на цю вартість в голосах, на виборчу квоту, і там, де в нас 6 тисяч, ми отримаємо 1,5 мандати, що на цьому окрузі партія бере, там, де 8 – 2 мандати, там, де 10 – партія 2,5 мандати бере. І далі вже ми дивимось по цьому округу, яка була черговість кандидатів в бюлетені, і якщо
якщо жоден з кандидатів від цієї партії по округу не набрав більше 1000 голосів, а це 1/4 від виборчої квоти, то тоді черговість залишається такою, яка була. І от ці там, де півтори мандати, один мандат цілий отримує номер перший, а пів мандати в голосах йде на загальноміський список. І потім ще в нас йде раунд розподілу, там буде 2-3 мандати по загальноміському списку, і може бути партії ще впаде один мандат по дрібних залишках. Ну, тобто, як бачите, система достатньо складна, я не дуже певен, що для всіх воно є зрозумілим, але головне, що в першу чергу це в цьому розібрали члени виборчих комісій. Для виборця в першу чергу принципово розуміти, що якщо він бачить в списку партії людину, якій він довіряє, яку він би хотів бачити в раді, то він обов'язково має вписати її номер. І тоді він підвищує її персональні шанси потрапити. Тому що якщо людина, як ми з вами говорили, набирає понад 1000 голосів умовно, да, вона може змінювати своє місце в списку, і навіть якщо партія її поставила на там 6-7-8 місце по округу, або 23-я партія могла максимум 12 кандидатів. Ну, я маю на увазі, я взагалі список презентувала. То вона пересувається на перше. Що стосується кількості, от знову ж таки, от я взяв три бюлетені, які я отримав, подивився, тільки в одному тільки одна партія в одному бюлетені по моєму округу висунула 11 кандидатів, майже максимально. Решта 5-6-7. І це говорить про те, що партії не добрали кандидатів, а про те, що вони, а коли ще бачиш, що одні ті самі прізвища і в Одеську міську в деяких списках, і в Одеську району чи районну обласну, то складається враження, що партії, на жаль, не дуже старалися сформувати якісно списки. І це, ну, неприйнятно, це ганьба. Але я все ж таки чому поставив питання про 23-й номер, коли була презентація партійних списків, там перша п'ятірка, така гучна назва, там перший там лідер, потім 4, 5, там 18, 21, 23. Для чого це аранжування було? Я не знаю, для чого це було ранжування. На мій погляд, взагалі було правильно таким чином. От нас, наприклад, в місті Одеси 8 округів до Одеської міської ради. І логічно було б правильно, якби першу десятку формувалася наступним чином. Ну, зрозуміло, лідер перший. І далі наступні з 2 по 9 – це перші номери по округах. І так далі. Вже. Єдине, тут могла втрутитись гендерна квота, тому що з одного боку потрібно, щоб було по 2/3 в кожній п'ятірці різних статей, а з іншого боку, першим номером на окрузі логічно ставити людину, яка там має найбільший рейтинг. Ну, тут воно могло перетинатися. Але мало б бути так. З чого виходили партії, мені абсолютно не зрозуміло. Я думаю, що вони, кожен зі своїх цілей, і хтось переважно просто намагалися показати товар обличчям, але не завжди це було достатньо щиро з точки зору ймовірності проходження конкретно цих людей до ради. Дуже важка схема, можливо, потрібно було якось простіше, щоб і підрахунку ми не чекали там 4-5 днів, тому що так, ми можемо отримати протоколи, а потім розбиратися, а хто ж буде представляти, а хто ж тут приймає. Так і буде. Рахує дільнична виборча комісія. Потім ці протоколи, дільничні виборчі комісії в Одесі везуть протоколи до районних виборчих комісій, а вже потім районні виборчі комісії передають свої, підбивають підсумки по округах і передають ці протоколи до Одеської міської виборчої комісії. І тільки на цьому етапі відбувається розподіл мандатів, бо тільки в цей момент ми отримуємо цифру офіційну, скільки ж проголосували по місту, і можемо вивести офіційний розмір виборчої квоти, і вже далі ми можемо дивитися по округах, по протоколах, скільки хто набрав, і хто отримує мандат, а хто не отримує. Тому цей процес не буде швидкий. До 6 листопада мають встановити результати вже кінцево. Можемо прогнозувати якусь там кількість судових позов? Я впевнений в тому,
тільки вдумайтесь, в нас по реєстрації було понад 90 судових позовів і різних розглядів по Одеській області. 92 судові справи по, тільки по процесу реєстрації, висування реєстрації. Я, на мій погляд, по процесу вже підведення результатів, я думаю, що буде набагато більше позовів і тяганин судової. Наскільки справедливим, таке філософське питання, наскільки справедлива така система, яку запропонували, ну, все ж таки, фахівці? Ну, мені здавалося, що 5 років назад, по тому була, ну, так, зі своїми умовностями, але все ж таки більш там справедлива, там, зрозуміла, там, чому там так було. Це питання таке, питання справедливості, воно завжди відносне. Мені здається, що ця система, яка цього року, вона насправді більш оптимальна, ніж та, що була минулого. На минулих виборах чому? Тому що тоді в нас на кожному окрузі партія могла висунути тільки одного кандидата, і відповідно вірогідність того, що на твій округ від тої партії, яку ти підтримуєш, ще потрапить і людина, яку б ти хотів бачити, вона була менша, ніж цього року, коли округи в нас збільшились, тобто тоді було 64 округи, зараз 8, і зараз по кожному округу партія може висунути 12 кандидатів, то відповідно ймовірно, якщо партія висунула 12 кандидатів, але навіть якщо вона висунула 6 або 7, як було цього року, то вже ймовірність, що по твоєму округу від партії, яку ти підтримуєш, потрапить людина, яку б ти хотів бачити, вона збільшується там в 6-7 разів. Тому і ймовірність того, і відповідно при цій системі, яка зараз є, не може бути ситуації, коли округ залишається без депутата. Щоправда, округи збільшились до піврайону. Не могло бути. До піврайону. Так, то зрозуміло. Так да. Пересрахувалося, що вже не можна такої ситуації. Але є ймовірність, коли людина з якоїсь партії набирає там кількість там декілька тисяч голосів, але партія не проходить, і да, ось тут ось справедливість. Однозначно, умовно. Так і минулого разу така сама ситуація була. Точно так же, якщо партія минулого разу не проходила, то скільки б людина не набирала, нічого, ну, респект, але мандата вона не отримувала. Я спеціально дивився, до речі, результати виборів 15-го року. Там шалений розбіг по тому, скільки голосів отримали депутати, які прийшли. Максимальний результат був понад 3 тисячі, трохи більше 3 тисяч голосів депутат отримав, а мінімальний 251 голос людина отримала і зайшла в міську раду. На 5 років. На 5 років. А? На 5 років. На да, 5 років. Да, да. І при тому, що десь 18 депутатів, чи 17 чи 18 депутатів міської ради з 64, тобто біля третини, пройшли з результатом менше чверті виборчої квоти, яка була тоді. Тоді квота була там 3700 чи щось таке. Ну, тобто вони набрали менше 700 голосів і пройшли. Прийшли до ради завдяки тому, що їх партія прийшла. Ну як партія прийшла, тоді вони всередині партії, партія прийшла, отримала там 5 мандатів. І всередині партії вже ці мандати розподілилися в залежності від того, скільки голосів хто набрав. Анатолій, дякую за такі теж лікнеп потрібно завжди. Я вважаю, що і за кілька днів після результатів голосування обов'язково зустрінемося, будемо аналізувати. Успіхів вам, нелегка дякую. Справа в цьому. Так, поринати. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.